Отож, друзі, всім, як завжди, доброго здоров'я, натхнення на вивчення чеської мови. У нас сьогодні знову продовження перевірки домашніх завдань, вправи. Ось, оскільки ми навчалися граматики, 50 роликів, впевнений, що не пройшли даремно. Можливо, ви вивчали самостійно чеську мову, можливо, ви перебуваєте в Чехії, тому буде доцільним, корисним перевірити свої знання. У цій вправі вам потрібно поставити, друзі, буде що? Дієслово «бід» у стверджувальній чи заперечній формі. Знову декілька простеньких таких речень, але навіть простенькі речення можуть створювати труднощі. Особливо в живому мовленні, коли ми хвилюємось або коли ми хочемо правильно сказати, трішки комплексуємо. Ось. Але щоб перевірити, чи правильно ви послуговуєтесь дієсловом «бути» в стверджувальній чи заперечній формі, це такі три сосни, як я їх називаю, але ми любимо в них блукати. Ну і щоб цього не було, звичайно, у вас є півгодини, можливо, трошки більше, а хтось, можливо, відразу, хто вже дійсно має певні знання і ніколи не помиляється, може потренуватись і усно виконати цю вправу. Отож, друзі, як вам подобається? Чекаю вас через кілька хвилин. Отож, друзі, вищий навчальний заклад, в якому ви можете навчатись безкоштовно. Це є Академія образотворчих наук. І ось так вона виглядає на фотографії, на світлині. Можете зупинити собі ролик. Це вже третій заклад, який я рекламую. Колись ми його опишемо, можливо, детальніше розповімо про всі ці заклади. Як вступати, які спеціальності, коли набір, скільки студентів. Ось. Ну, а поки що просто така реклама. Тобто ви бачите, що тут є дуже багато напрямків. Ось. Напрямок класичного живопису, графіки, скульптури. Ось. Сучасні напрямки, нові медіа, інтермедійне мистецтво та інші. Задумайтесь, робіть висновки і, нумо до Праги, навчатись. Безкоштовно. Отож, друзі, правильні відповіді. Звичайно, не завжди буде дослівний переклад. І ми знову маємо кілька невеличких, гарних речень, які ви можете вживати в щоденному мовленні. Ось, друзі, перше речення. Я нейсем ще женатий. Або сем є ще женатий. Український варіант ви собі прочитаєте. Далі. Пепік є рад, що його нетерж є здрава. Пепік нині рад могло би бути, але це би було, звичайно, що якось нелогічно. Так, завжди Пепік є рад, що його племінниця є здорова. Нетерж, пам'ятайте, племінник, пам'ятаєте, як буде? Сіновець. Ось. Є рад. Є уж здрава. Тобто дієслівна зв'язка є. В першому реченні сем ствердження, нейсем ще женатий заперечення. Третє речення. Третій вєта. Сіднес вечір дома, ано сем. Нейсіднес вечір дома, ано нейсем. Всяке може бути. Отже, така буде правильна відповідь. Наступне речення або Далші в'єта. Їдка є спокоєна зі своїм животем. Або ж, їдка нині спокоєна зі своїм животем. Чудово. Наступне речення. Далші в'єта. Вчитель є днес унавений. Вратився з праці. Ось, друзі, є унавений або вчитель нині унавений. Молодці. Сподіваюсь, що так воно і є у вас. Наступне речення.
До жінки звертання ввічлива форма. Сте вдана? Не, сем свободна. Або не сте вдана? Не, не сем. Сем свободна. Супер. І останнє речення. Рената є на весніці, понівач є немоцна. Рената є на весніці, понівач є немоцна. Друзі, що таке на весніці? В селі, звичайно, бо весніце – це є село. Ви знаєте, є місто, а є весніце. Понівач відповідає українському відповідникові «оскільки». Так як? Ну, щоб не завжди вживати «тому що протоже». В чеській мові є гарні такі сполучники «понівач», «єлікош», «небодь» і є «протоже». Отже, друзі, всі ми ці сполучники з вами опрацьовували, і ви їх, мабуть, запам'ятали. Хто призабув, оновив знання. Молодці! Отже, друзі, як завжди, хочу вам прорекламувати підручник «Чеська мова без зайвих зусиль». Без зайвих, друзі, зусиль. Але зусилля потрібні, звичайно, у всьому, щоб добитись якихось результатів, особливо хороших результатів, тому можете його придбати. На сайті подивитися, там все є написано, написати мені на електронну пошту і отримати. Отож, друзі, як завжди, мнійтеся гезькі, насхленано, всіх найлепші!